Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. На вулиці Слівенській навпроти магазину «Прогрес» у Тернополі буде зелена зона. Сьогодні на сесії міської ради депутати не проголосували за поновлення договору оренди земельної ділянки на цій вулиці із товариством «Тернопільбуд». На сесії були тернополяни, які звернулися до депутатів, щоб ті підтримали їх та виступили за збереження скверу між вулицями Слівенської, Монастириського та Малишка. Також депутати міськради проголосували за приєднання Городищенської сільської громади Зборівського району до Тернопільської громади. Про це та інші рішення сесії Богдана Сарабун розповість. Сесія Тернопільської міськради розпочалася зі звернення тернополян. Першою до депутатів звернулася вдова учасника російсько-української війни Андрія Юркевича Христина Юркевич. Жінка розповіла, що на вулиці Бригадній у Тернополі, де вона отримала земельну ділянку як вдова учасника АТО, немає комунікацій. На моїй вулиці на даний момент немає світла і будь-яких комунікаційних послуг. Якщо взяти з ТНЕО, не хватає трансформатора потужності, і вони нам не можуть дати світло і дати технічні умови. А ви з обленерго мені сказали, що є відповідь офіційна, яка передбачає те, що має бути повністю мікрорайон забезпечений. Ціна генератора коштує мені приблизно, так сказали, що в районі 300 мільйонів гривень. Всі приватні забудови, які будуться навколо Тернополя, кругом люди за власний рахунок будують підстанції. Але обов'язково сьогодні тим більше у нас є питання, які стосуються обленерго. Ми під час його розгляду, приймаючи рішення, можливо, пропаємо якісь протокольне доручення попрацювати з керівництвом обленерго, щоб ваше питання можна було вирішити. Членкиня садівничого товариства «Тернопільське» Тетяна Підгірна звернулася до депутатів міськради з проханням приєднати територію цього товариства до тернопільської громади. За словами жінки, територія, на якій проживають члени садівничого товариства, знаходиться поза межами обласного центру та не включена в генеральний план міста. Тому люди не можуть прописатися в своїх будинках. У нас проживають близько 6 метрів, я теж, інваліди, учасники війни, але у нас немає взагалі ніяких комунікації. У нас виходить маршрутка. Перш за все нам відмовляють в наданні юридичної адреси. Отже, 10 років року, щоб нам надали юридичну адресу, нам в цьому відмовляють. Садове товариство «Тернопільське» знаходиться за межами міста Тернополя. Там є понад 1900 учасників даного товариства. Проживає, наскільки знаю, понад 100 чоловік в даний час. Люди хочуть приєднатися до міста. Для того, щоб це зробити, мають бути збори садового товариства, де люди мають всі одноразово прийняти це рішення про приєднання. Тому що, якщо ми таке приєднання зробимо, треба провести вулиці до тих вимог, правил, які є. Це означає, що будуть збільшені дороги, розв'язки, перехрестя. І з тих 1900 людей процентів 20-25 втратять свої земельні ділянки, тому що вони розміщені так, як дачні ділянки. Для того, щоб це були ділянки міста, мають бути відповідні вимоги до державних будівельних норм. Якщо ви на це готові, ще раз кажу, будь ласка, можемо пояснити, робите збори своїх членів товариства, приймайте це рішення, і депутати зроблять все, що для вас необхідно. На сесію міськради також прийшли мешканці будинків на вулиці Слівенській. Вони звернулися до депутатів з проханням не поновлювати договір оренди земельної ділянки між вулицями Слівенської, Монастирського та Малишка з директором товариства «Тернопільбуд» Василем Лилом. За словами тернополянки Жанни Кійко, підприємець може забудувати територію, яка вважається зеленою зоною. Депутати міськради продовження договору не підтримали. За проголосували лише четверо з 34 присутніх. Дуже вдячні, що ви підтримуєте наших мешканців, які хочуть мати для своїх будинків зелену зону, а не забудову. Міський голова Тернополя Сергій Надал запропонував створити депутатську комісію, яка вирішуватиме, яку ділянку запропонують Тернопільбуду замість цієї та як облаштовуватимуть зелену зону на вулиці Слівенській. Також на сьогоднішній сесії депутати проголосували за звернення міської ради до прем'єр-міністра України та Кабміну щодо скасування абонплати за транспортування газу. Ще одне рішення, яке підтримали депутати – добровільне приєднання Городищенської сільської територіальної громади до Тернопільської громади. За нього проголосували 33 депутати з 34 присутніх. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Більше 50 учасників акції «Зупинимо наркоторговців» разом зустрілися з керівником Нацполіції області Олександром Богомолом та обласним прокурором Петром Бойком. Протягом години вони обговорили, як припинити продаж наркотиків у місті. Також вимагали справедливого суду для затриманих наркоторговців 23 січня. Закон, розказуєте якісь положення. Ну для чого це? Ви думаєте, це людям потрібно? Це потрібно. Була затримана злочинна група, угруповання наркоторговців. По всіх каналах говорила, всюди, де не зайдеш, все було. А потім через пару днів без ажіотажа
без ажіотажа, спокійно. Спочатку двоє пішли під домашній арешт, решті дали заставу. Ми вирішили підняти цю справу розголосу. От що ми хочемо зробити. Щоб не було фальсифікацій. На даний час, не відкриваючи таємницю досудового розслідування, хочу зазначити, що по тим двом особам, яким обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, значить, по ним наявні докази саме за статтею 309. І сама, скажімо так, предметика по процесуальним нормам передбачає, що стаття 309 за своєю санкцією відповідності до вимог КПК, вона не передбачає, з урахуванням попередніх судимостей особи, не дозволяє як суду виносити відповідне рішення щодо застосування тримання під вартою, так і прокурору і слідчому звертатися за таким клопотанням, оскільки воно буде необґрунтованим і на підставі норми закону буде відхилено. Очевидно, що суд, як і прокурор, не може вийти за межі закону, оскільки кожна людина має право на застосування щодо неї відповідних норм законодавства України. В даному кримінальному провадженні абсолютно активно проводяться слідчі дії. Ми знайшли постачальника, який постачав. От ще виробника лабораторії також над тим працюємо. Чи ви б готові з нами працювати на рахунок таких людей, які вживають, і десь його зловили з одною дозою, з двома дозами, щоб не позбавляти його волі, а відправляти до нас на центр реабілітації, де він буде проходити реабілітацію повноцінно, і ми будемо з вами працювати, і якщо він в разі того, що він піде добровільно, бо у нас є тільки добровільно, нас силою не тримають. Ми одразу вам повідомляємо. 309-й добровільна видача наркотиків завершується звільненням від кримінальної відповідальності. Я думаю, що по кожному окремому випадку можна буде говорити. На наступний четвер на інформаційній площадці круглому столі чекаємо з вашими пропозиціями. Нагадаю, 4 лютого в Тернополі відбулася акція проти наркотиків та наркоторговців. 80 тернополян виступали за те, щоб наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня, не випускали під заставу. Про це повідомив організатор акції Олег Коган. Зупинімо наркоторговців разом, стоп наркотик, справедливий суд торговцям смертю. З такими плакатами більше години учасники акції мітингували під Тернопільським міськрайонним судом. 23 січня в Тернополі поліцейські затримали групу із 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджура. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень, понад мільйон гривень застави для організатора. Усім підозрюваним інкримінують по дві статті Кримінального кодексу України. Це 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345 – погроза або насильство щодо правоохоронця. Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. Близько 150 жителів Млиновецької об'єднаної територіальної громади зібралися в приміщенні облдержадміністрації, щоб зустрітися з головою ОДА Ігорем Сополем. Вони виступають проти приєднання їхньої громади до Зборівської. Про це нам повідомив голова цієї громади Василь Пихальський. Зараз на події перебувають наші кореспонденти. Детальніше про це у наступному випуску новин о 17-й годині. Нагадаю, 5 лютого 50 жителів і депутатів Млиновецької громади також збиралися стосовно цього питання. Про це повідомив голова Млиновецької громади Василь Пихальський. Про те, що Млиновецьку громаду до Зборівської ОТГ 5 лютого повідомив і виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Каже, про це йшлося на нараді в Міністерстві розвитку громад та територій України. Остаточний проєкт перспективного плану передбачає, що в області із 60 об'єднаних територіальних громад має залишитися 55. Обговорення проєкту перспективного плану відбулося в обласній адміністрації 28 січня. Млиновецьку громаду Зборівського району утворили 22 грудня 2019 року. До неї входять 12 сіл, проживає 3600 осіб, розповів Василь Пихальський. Лікарі Тернопільської обласної дитячої лікарні отримали медичне обладнання для кардіообстежень. Його передали регіональний представник Українського благодійного фонду «Серце до серця» Арсен Ляхоцький, голова облради Віктор Овчарук та заступник голови облдержадміністрації Арсен Марчишак. Це обладнання придбали за кошти, зібрані минулого року під час всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Волонтери тоді зібрали понад 403 тисячі гривень. За допомогою закуплених апаратів пацієнтів обстежуватимуть безкоштовно. Придбали 6 приладів. Це
дефібрилятор, монітор, електрокардіограф, кишеньковий пульсоксиметр, інфузійний насос, монітор електро- і кардіосигналів та вимірювач АТ-ВАТ. Яке саме обладнання потрібне для пацієнтів обласної дитячої лікарні, організатори акції запитали у лікарів медзакладу. Акція «Серце до серця» в Україні, в тому числі на Тернопільщині, відбулася 14-й рік поспіль. Цього разу вона проходила під гаслом «Дитяче серденько живи». За словами Арсена Ляхоцького, у 2019 році акція тривала з 1 до 30 квітня. Тоді кошти на медобладнання в області збирали понад 600 волонтерів. І волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» передали допомогу до реабілітаційного центру для дітей із вадами зору та їхніх батьків «Світло надії», що в Полупанівці під Волочиського району. Це продукти, миючі засоби, засоби особистої гігієни, повідомив директор благодійного фонду Андрій Савчук. Я в цьому центрі сам допомогу отримав фінансову. Це були 95-й, 96-й роки, 97-й, коли я з батьком не мав що їсти, то тут сестри постійно нам і макарони давали, і всякі випочки, всякі солодощі. Та, і цю любов, цю теплоту від того центру я отримав, і того я завжди радий сюди приїжджаю, вертаюся. Для мене це така частинка чогось рідного. Тут таке саме необхідне, то є засоби гігієни, то порошок, шампуні, хімія і якісь там екологічні мило і то, що є непотрібно, то, що кожен день використовується в домашніх таких потребах. Та. Реабілітаційний центр «Світло надії» працює 30 років. У цьому закладі сестри надають безкоштовну реабілітацію для дітей з вадами зору та порушеннями опорно-рухового апарату від народження до 12 років. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Побачимось.